Доброго дня вам. О цій порі, як зазвичай, з вами програма «Духовне джерело». І ми будемо сьогодні відповідати на питання, які накопичилися за останній час. Моїм традиційним співрозмовником і відповідачем на сьогоднішні питання є отець Тихон Лютянський, священнослужитель Мукачівського Миколаївського монастиря. Питань дуже багато, не знаю, скільки ми встигнемо на сьогодні відповісти, але будемо поступово їх освітлювати. І хоча наша програма вийде після першого числа, але декілька питань стосуються якраз тої події, яка називається Хеллоуін. Модні сучасні тенденції, люди хочуть почути відповіді на ці питання. Напевно, зразу почнемо з отця Тихона, хай прокоментує, а я вже доповню, якщо щось. Добрий вечір, шановні телеглядачі. Ну, звісно, ця подія, вона вже так війшла в таку, скажімо, в культурний простір нашого життя, і від неї зараз вже майже ніхто не втече. Ми з вами розуміємо, що це така західна традиція, яка прийшла до нас. І, ну, всі ці особливі такі вшанування цього дня, тобто перевдягання в якихось страшних людей, в якісь жахливі маски. І, ну, ця культивація жахів як чогось хорошого, це є, напевно, що сама велика і перша проблема того свята, яке іменується Хеллоуін. Хоча це свято всіх святих, але, ну, хто ці святі? Ті люди, в яких переодягаються, чи ті страшилища, яких намагаються зобразити. Сама структура цього свята, вона наповнена, ну, якщо так подивитися зі сторони, особливо нам, людям, які не жили в тій традиції і з дитинства не виховувалися, не знали таких свят, воно трошечки дико. Напевно, що сучасна молодь, вона вже до цього звикла. Їм здається, що в цьому є якийсь гумор, в цьому є щось таке жахливо цікаве, якось веселить людей. Але насправді треба жахатися таких речей, тому що, ну, подивившись зі сторони на все, чим супроводжується свято Хеллоуіна, це, крім якогось смущення, нічого в людини нормальної викликати не може. Да, дуже цікаві зауваження, своєрідні, звичайно, ще поки діючого протоієрея Георгія Коваленка, бувший речник УПЦ. Він запропонував, як, наприклад, колись свято Коляди перевтілили в церковне свято славлення Христа. Дуже сумнівна подія. Від свята Коляди зовсім нічого не залишилося в церковній традиції. Повністю, на зміну тої колишньої язичницької події, є місце народженню у світ Христа. То тут він сам пропонує, що назвати це свято з нашої сторони святом всіх несвятих. Бо реально це відповідає змісту цієї події і тим всім характеристикам, картинкам, які ми бачимо при проведенні цього дійства. Буквально вчора-позавчора на своїй сторінці Facebook публікував фото з оздоблення своїх будинків, наших закордонних, скажімо так, любителів цього свята, і вони прогресують, скажімо так, в цьому напрямку. І, зокрема, повісили, ну, є зображення повішеної на хресті жінки вниз головою, зображення лялька дитини, яка простромлена коп'єм до дерева, і масу таких різних речей. Цей пост, який я перепостив, визвав бурну реакцію буквально за считані години. І люди однозначно осуджують такі речі. Дійсно, для нас побачити на вулиці до стовба, хай навіть і ляльку з чіткими характеристиками, скажімо так, тіла людського, якоби з тою кров'ю, яка звідти стікає, це не просто дико, і це вже не просто забавки, це не просто гарбуз з свічкою всередині. Це ознаки насилля, ознаки прийняття насилля, непротивлення цьому насиллю, як норми.
то це взагалі не входить в ніякі рамки. Мене запитували наші вірники, чому я помістив у себе на сторінці цей пост. А знову ж таки, з того приводу, що дуже багато людей, особливо молоді, вони симпатизують ці події. І хай бачать, що реально за цим стоїть. Не тільки в таких, скажімо так, в якихось масках страшливих, але ці речі йдуть далі. І що далі буде за цими тільки образами, навіть не берусь і оцінювати. Але ну, по справах їх, ми їх і оцінюємо, як і говорить Євангеліє. То радимо вірянам і нашим дітям наших вірян, ну, краще утриматися від цих речей. Є якісь речі, які можна дійсно відсвятувати, визначити в нашому житті. Це не з того календаря, це точно не з нашого календаря. І ті ж самі зауваження в засобах масової інформації, ну, з боку християн. Ти збираєшся святкувати Хеллоуін? Ну, напевно, ти або кельтський друїд, або язичник, або сатаніст. Дуже слушне зауваження, тож визначайтеся, хто з ким і куди хоче йти. Якщо ми стоїмо на стороні Євангелія і доброї, скажімо так, направленості людства, то ці речі зовсім не співпадають з тими речами, які ми бачимо в цій події. Святом його назвати не може ніяк, бо там нічого святого нема. Питання іншого характеру. Пише нам людина, яка була в паломництві, і зауважує, чому греко-католикам дозволяється приймати причастя у православних, а православним у греко-католиків – ні. Це Тихон, будь ласка, прокоментуйте. Ну, тому що ми не участвуємо в таїнствах других конфесій. Це дуже важливо. Ось, наприклад, якщо людина православна попадає, ну, в ті місця, наприклад, в Європі, за кордоном, де немає православного храму, вона може спокійно зайти в будь-яку церкву. А наше розділення міжконфесійне є саме в тому, що ми не беремо участі в таїнствах. Євхаристія – це одне із таїнств, тому ми чітко цього дотримуємося. Ми не приймаємо ніякої участі в таїнствах. Це не означає, що ми не можемо зайти в храм, не можемо там помолитися, приклонитися до святинь, які є дуже багато в храмах інших конфесій. Греко-католики причащаються в нас. Як правило, це ті люди, які через покаяння вертаються в церкву. Вони мають покаятися, хочуть прийняти віру православну, повернутися. Ну, хто знає, хто не знає історію появлення греко-католицької церкви, як то було. Вона з православної церкви, прийнявши підпорядкування римському єпископу, папі римському стала, залишивши східний обряд, стала церквою, яка підпорядковується папі римському. Тому люди, які живуть в такому же східному обряді, вони повертаються в православну віру не через хрещення, не через якісь ще таїнства, а просто через покаяння і через причастя святих Христових таїн. Тому якщо ми бачили греко-католиків, які причащалися у нас в церкві, це не просто так, то напевно, що вони вирішили, ну, повернутися в лоно православної церкви. Так просто не буває, щоб, ну, людина ходить і там причащається. Обов'язково священник попереджує кожного. Ну, тому що це важливий момент, не можна змішувати саме таїнства. У нас багато конфесій в регіоні. І кумов'я, друзі, сусіди, люди між собою дружать. І часто це розмиття границь в такому побутовому плані між релігійними конфесіями зводиться до того, що ми не розуміємо, ну, наскільки ми можемо, ну, разом там помолитися, сходити там в церкву, почтити свята один одного, якщо у нас є навіть приналежність до різних конфесій. І в чому ми не маємо права. Тому треба чітко пам'ятати, що в таїнствах іншої конфесії ми не беремо участі. Це дуже важливий момент. Святе Письмо зауважує, один Бог, одна віра і одно хрещення. І саме якраз через те, що є певні формування, які мають окреме хрещення. Саме якраз через це ми і стаємо причасниками тої чи іншої релігійної науки, спадковості і розуміємо і благодаті. Якщо людина приймає ту чи іншу віру, вона приймає хрещення і приймає всі інші тайни. Через хрещення вона входить в ту структуру, скажімо так.
або ж вже через сповіді причастя, як тільки сказано було. Тож майте на увазі ці речі і досліджуйте для себе особисто, якої зорієнтованості ви хочете бути, щоб потім не мати якихось таких специфічних питань. Бо ці питання неможливо вирішити тільки одним, так скажемо, приходом на сповідь. Бо ці питання інколи і годину, і дві, а інколи декілька днів. Щоб людина прочитала, усвідомила для себе ті чи інші факти, історичні, скажімо так, духовні, догматичні. А під час сповіді там дуже короткий термін, і дуже важко уділити такій величезній проблематиці тільки одне сповідання, яке максимум розраховано там 10-15 хвилин на особу. І то, ви розумієте, коли якісь свята, святкові дні, неможливо так багато часу виділити. Ці питання дійсно бажано своїми духовниками або з тими знайомими священниками, яким ви довіряєте, вирішувати для себе, бо це дійсно має теж значення для вічності, не тільки в теперішній час. Є дуже багато схожих питань, але деякі з них змушені будемо окремо розглядати. Щось таке схоже в плані віри. Чи потрібно якось доповнювати хрещення, якщо мене охрестили через обливання? Отже, розкажіть нам про нашу традицію, що зможе доповню? Традицій є, звичайно, багато. Кажуть, що колись в древності, я не пам'ятаю, хто про це розказував, якщо не було води, навіть хрестили людей піском. А багато мучеників, які прийняли страждання за Христа, хрестилися своєю кров'ю, вони навіть не були хрещені. Тому сама по собі процедура, яка чи людину окунають в воду, чи її просто обливають, вона не має такого принципового значення. Є формула хрещення в ім'я Отця, і Сина, і Святого Духа, і саме це робиться водою. Тому вже в якому форматі, це залежить від традицій різних. Є східна традиція, є західна традиція. Тому це не важлива формула хрещення, і щоб воно було здійснено. У нас навіть є таке хрещення дітей, які помирають, народжуються в лікарні, лежать в реанімації. Їх так само хрестять, там немає можливості дитину окунути в воду. Але це хрещення, воно дійсне. Коли дитинка виживає після реанімації, її вже довершують сам обряд хрещення, там читають всі молитви, які є зречення від дьявола, і миропомазання, вже звершується потім. Але вже по-новому дитину не хрестять, її не окунають повністю в воду, тому що вона вже хрещена. Ну і ці речі дуже цікаві в якому плані. Якщо людина зріла, доросла, приймає хрещення, то, звичайно, цілком виправдано, щоб прийняти хрещення через окунання в воду. Бо саме хрещення, воно і означає в перекладі на нашу мову погруження в воду, окунання в воду. Діти ж, вони більш символічно приймають хрещення. І в цьому відношенні, можна сказати, якось частково виправдано те, що вони тільки частково окунаються або обливаються святою водою. І тут варто зауважити про те, що є канонічні, скажімо так, допуски тої чи іншої церкви. Грецька православна церква цього не допускає. Вони визнають хрещення тільки через повне окунання в святу воду. Такої ж думки притримується Сербська православна церква. Цієї ж думки притримується Болгарська православна церква. Наша традиція допускає такі хрещення в зв'язку з тим, що в радянський період занадто багато було таких хрещень. І інколи, не інколи, а часто за відсутністю баптистерів місць для повноцінного хрещення охрещують тільки через обливання. Так що тут це майте на увазі. Допускається, як і казав це стихом. Питання такого характеру. Скільки духовників можна мати одній особі? Отче, будь ласка, вам питання. Напевно, що спочатку треба пояснити, хто такий духовник. Тому що в нас дуже часто саме поняття духовника сприймають не зовсім правильно. Людям здається, що духовник – це така людина, яка знає відповіді на всі питання. І тільки вона має вирішувати, особливо якісь важливі, такі життєво значимі, якісь питання, які виникають. Але насправді духівник – це людина, яка допомагає нам, руководствує нас в тому, що називається духовне життя.
наші побутові справи, які ми зазвичай звикли якось обсуждати з священником, якого ми називаємо духовником, це вже таке побочне явлення. Священник не відказує, він як друг, чим знає свого досвіду, намагається допомогти, підсказати, але дуже часто ці поради інтерпретують як якесь таке благословіння, і люди намагаються в духовнику бачити якогось такого керівника своїм життям. І всі важливі рішення має приймати він, а ми просто маємо їх слухатися. Насправді це не так. Духовник, він в першу чергу, він є порадником в тому, як виправляти духовне життя, як боротися з гріхом, як навчитися молитися, як правильно берегти себе від гріха, як преодолівати в житті гріхи і звички гріховні, які ми нажили. Саме це область його діяльності. Як друг, як людина, з якою ми часто спілкуємось, ми можемо з ним порадитись і на якісь життєві теми. Але насправді треба розуміти, що він не є керівником наших побутових справ. Це дуже важливо визначити для себе. І, звичайно, краще, коли духовник – це людина, якій ми можемо довіряти. Їх не може бути багато, бо навіть в житті кожен з нас знає, що друзів багато не буває. Тому відношення такі довірливі, якщо ми знайдемо когось, з ким вони якось так у нас вистроються з часом, не можна просто підійти до священника, тому що він там популярний, має якусь таку, повагу серед православних віруючих християн, і просто казати, будьте моїм духовником, тому що людина така авторитетна. Насправді це неправильно. Духовником може бути тільки той, кому ми довіряємо, з ким у нас є живий діалог, з ким ми можемо просто поговорити, відкритися, нам це робити легко, він нас розуміє, якось будується це общення, та людина може стати духовником. Тому їх навряд чи може бути багато. Людина на протязі життя може звертатися до одного священника, потім може знайти когось іншого, з ким знайде більше порозуміння. Це нормально, нічого страшного в цьому нема, але треба розуміти, що такі відношення будуються насамперед на довірі, і вони мають бути головним предметом таких відносин з духовником-священником, має бути саме наше духовне життя. Не треба приплітати туди свої побутові проблеми. Ми можемо просто поговорити як з другом, але не треба чекати від священника рішення наших проблем. Він може навіть щось порадити, ми потім послухаємо цю пораду. В нас нічого не вийде, ми будемо звинувачувати священника, що він нам неправильно порадив. Дуже багато є таких казусів, і щоб їх не було, треба чітко розділяти, для чого потрібен духовник, як правильно до нього відноситися. Так що, судячи з слів отця Тихона, духовник має бути один, а духовних порадників дійсно може бути декілька, але не занадто багато, бо так як і в лікаря, якого ви лікуєтеся, одні будуть діагнози і показання щодо вашої хвороби, а в іншого лікаря зовсім інший. Не визначається, що той чи інший правий, а той не правий. Ні, можливо, зовсім інший підхід до лікування, так і в духовному плані. Притримуючись одного напрямку, вам набагато легше буде орієнтуватися і вилікуватися в своїх духовних обставинах і проблемах. Питання, досить, мені здається, неважке. З якого дня потрібно вираховувати 40-й день смерті? Тут, думаю, що елементарно, з часу дня смерті традиція. Майте на увазі, що це не є якоюсь дуже специфічною і сталою такою догматичною позицією. Коли випадає той же 40-й день на святкування Пасхи, чи Страсну Седмицю, чи Світлу Седмицю, ви ж знаєте, що від половини Страсної Седмиці до закінчення Світлої Седмиці не звершується читання псалтирі, не звершується заупокійних поминань. І в таких випадках переноситься це молитвослів'я або до Страсної, або після Страсної, що якимось чином порушує ці 40 днів. Є церквою зорієнтований термін 40 днів, як приблизно орієнтований, щоб ми собі могли орієнтуватися. Коли ж якісь такі обставини доводиться нам переносити ці дати, це не є якоюсь великою проблемою.
І молитва особиста, це, я думаю, що цьому ніхто не завадить, і вона має бути. Але церковна молитва інколи не може мати такого, ну, загального характеру і вміщати всіх бажань тих, які би нам хотілося. Хоча, знову ж таки, подавати записки про заупокій можна на кожній літургії, крім літургій, коли вони наперед освячені, бо здійснення поминання вже здійснилося. Хоча і на цих літургіях і за здоров'я, і за упокій поминаються, але без, як то називається в практиці, без виймання частин і опущення їх в тіло і кров, в кров Господню, як це звершується на літургіях Іоанна Златоуста і Василя Великого. Тож майте це на увазі. На роботі часто сперечаюся про віру. На роботі, вибачаюся, часто сперечаються про віру мої співпрацівники. Стараюся утримуватися, але все ж таки не все виходить. Які кращі аргументи і джерела використовувати в наведенні правдивішої інформації? Питання частенько нам задають. Отче, будь ласка. Ну, насправді, коли йдуть якісь спори, будь-про що. Ні джерела не поможуть в тому плані, ніколи переконати людину в чомусь неможливо. Треба виходити з цього. От коли ми бачимо якийсь спор, коли людина настаює на чомусь своєму, тоді нема таких аргументів, які могли би переконати людину. Навіть якщо ми візьмемо самі авторитетні джерела, навіть якщо це буде сама Біблія, Євангеліє, люди будуть її перетолковувати в іншу сторону, будуть знаходити і якось викручувати по-своєму ті прописні істини, які є. Тому в процесі спору дуже важливо розуміти цей фактор. Треба виходити з того, що ми не можемо людину, собесідника ні в чому переконати. І коли виникають такі ситуації, треба дивитися, як примирити людей насправді. Не просто доказати правоту своєї віри. Наприклад, там, от я православний, зараз я скажу, в чому ви не праві, і ми будемо дуже довго сперечатися. Так, чи це правильно це, чи неправильно. Як правило, люди, які спорять про віру, на жаль, вони дуже далекі від церковного життя. Люди церковні, вони мало про це спорять, тому що, ну, в них, скажімо, картина розуміння, що таке церква, що таке різниця міжконфесійна, вона дуже яскрава, в них не виникає ніяких таких особливих питань. Люди, які сперечаються про віру, вони дуже далекі від церкви, і це треба розуміти. І тому кидатися перед ними якимись там правдивими аргументами, якимись там авторитетними канонами, правилами, чи ще висказуванням якихось дуже авторитетних людей, це буде марно і не дасть ніякого результату. Треба знайти формат бесіди, так його вивести, щоб уникнути цього ненужного спорного моменту. Треба примирити людей. Треба перевести тему розмови в інше русло. Тому що ніколи в тих спорах ніхто ніякої правди не знайде, ніхто ніколи нікого не переконає, ніхто ніколи нікому своєї правди не нав'яже і нічого не докаже. Треба розуміти з самого початку, що всі ці спори, вони абсолютно не принесуть ніякої користі. Людина, яка шукає правду віри, вона піде до священника. Людина, яка чесно хоче так іскренне знайти правду, розібратися в якихось спорах, які є, вони міжконфесійні чи якісь там богословські, є запитання. Людина піде шукати того, вона не буде на роботі з колегою виясняти питання, які вона не знає. Так завжди. Ми хочемо купити машину, ми йдемо до спеціаліста, який розбирається в цій області. Ми хочемо побудувати хату, ми йдемо до архітектора, до інженера. Але чомусь духовне життя, ми збираємось, нічого про то не знаємо і починаємо спорити на роботі. Тому треба розуміти суть, що ці всі розмови, вони абсолютно не дають ніякого корисного плода, тому треба примирити людей і не шукати авторитетних істочників, а в цьому плані християнину треба виступити миротворцем, а не там носієм якоїсь істини і доказувачем правди. Як і говорить нам святий апостол Павло, якщо можливо від вас, мир майте зі всіма. В доповнення до цього питання, схоже питання, як вести себе християнину, коли він чує критику в адрес церкви, єпископів і священнослужителів. Тут уже, напевне, трошки інша річ, хоча і тут також сказаний попередній момент дуже слушно буде використати. Але ж, коли ми чуємо чіткі якісь такі речі, ми повинні все ж таки, наскільки це можливо, зупинити людину.
якщо це має місце в адекватності людини. Якщо ж тут не буде ніякої адекватності, краще любими способами уникати цих речей, щоб не було ще більшого розбрату. Бо, як сказано Остином Тихоном, що рідко коли ці речі доводять до якогось консенсусу. Завжди спор породжує інший спор, питання або відповіді породжують інші питання, і мати це на увазі. Звичайно, що якщо ми говоримо про різку і неадекватну критику в сторону самої церкви і Бога, ми бачимо історично, що люди до якогось періоду змовчували і чекали те, що людина якось остепениться. І все ж таки дуже багато спорів приводило до того, що люди, засвідчуючи правоту церкви і відстоювання інтересів церкви і відомості про самого Бога, йшли на страждання. І навіть були вбиті привселюдно. Ми багато раз читали ці життя святих. Маємо їх приклади. І дивіться обережно, щоб не занадто, скажімо так, бути схожими на них, бо поки що таких речей в нас не відбувається, але мати критерії меж, коли нам потрібно дійсно відстоювати православ'я, там, чи ну, свою, точніше, свою віру, до якихось крайніх речей, навіть до смерті, бо і сам Господь говорить, що такі речі мають місце в нашому житті. Тож будьте певні. Спілкуючись з людьми, які мене оточують, дуже багато осуду. Як бути в таких випадках, щоб не стати співучасником цього гріха? Отже, як духовнику, який постійно це вислуховує, будь ласка, кажіть, коментуйте. Ну, дуже важливо, коли ми, ну, якщо людина вже побачила, що ті, хто знаходяться біля неї, впадають в якийсь гріх, а ми часто зі сторони набагато видніше видно проступки людей, ніж свої власні. І коли ми бачимо якийсь гріх, на кожен гріх ми маємо навчитися реагувати з состраданням. Ми маємо навчитися просто пожаліти людей. Це дуже важливо, тому що зазвичай реакція на гріх в нашому ближньому, вона в нас визиває якусь трошечки агресію, образу, негатив, або якесь презріння, або ну, якісь недобрі відчуття, такі презирливі, які є. І вони мішають нам адекватно повести себе вже потім, ну, в слідуючих обставинах, якщо ми так реагуємо. Тому дуже важливо подивитися на себе і правильно відреагувати. Не треба ображатися, не треба засуджувати тих людей, які осуждають когось другого. Треба навчитися спочатку, хоча б посострадати. Тому що коли ми бачимо гріх у людині, в ближньому, треба знайти в собі це співчуття. Це не значить, що ми маємо потакати цьому гріху, що ми маємо підтримувати таку розмову, ми маємо займати чиюсь сторону, відвоювати того, хто справедливо сперечається, чи хто там говорить правду. Насправді, треба постаратися просто уникнути, не демонструючи того, що ми, щоб люди не побачили, що ми якось так пафосно, зверхньо показуємо, що ми не хочемо участвувати в таких розмовах. Треба завжди акуратно сказати маленьке «ні», «я не знаю», «я не задумувався над тим», «я не чув про того нічого». Ну, якщо нас конкретно спитають, нашу думку, ну, про ту тему, яку обсуждають між собою люди. Тому дуже важливо не демонструвати так пафосно, зверхньо, ігнорувати те, що відбувається, і не участвувати в тому. Знайти цю середину. Тобто показати свою таке неучастіє і безразліччя, що вам просто то не цікаво, ви в то не вникаєте. То буде самий ну, оптимальний варіант, як вести себе в тій ситуації. Але щоб не піддатися тому гріху, щоб не осудити людей, які осуждають, і самому не поучаствувати в тому, дуже важливо знайти оце сострадання, а не просто осуждення. Тому що часто, коли ми осуждаємо когось, ми самі впадаємо в той же гріх. Ну, вони собі осуждають когось або щось. А ми осуждаємо їх. І в цій ситуації всі одинакові. Тому дуже важливо зберегти себе, не впасти в цей гріх. Частенько дієвою становиться така направленість, коли чуємо, що хтось когось засуджує. Як правило, це відбувається тоді, коли сторони, про яку говоримо, нема поруч нас.
І інколи варто сказати іншим людям, якщо ви хочете про когось щось говорити, дочекайтеся, коли вона, та людина буде на місці, і тоді вже при її, скажімо так, присутності будемо оцінювати ті чи інші речі. І тоді зовсім по-інакшому, як правило, йде розмова, і, як правило, такі розмови завершуються. Є ще один інструмент, але, напевно, що він буде просто нереалізуєм в нашому житті. Коли святі отці казали, якщо ми чуємо, що когось осуджують чомусь, треба сказати, а я робив ще гірше. Навіть якщо такого не було. Ось люди там обсуждають, що там людина, там, я не знаю, когось побила, комусь нахамила. Треба сказати, а я вчора там наробив ще гірше, і ще когось там образив. І тоді предмет того осуждення, він зникає. Але не кожен візьме на себе такий подвиг. Хто зможе, може попробувати. Так. Є в нас дуже цікаве питання. В нашій сучасній реальності є можливість викладання в школах, скажімо так, християнської етики, закону Божого або релігійної етики. І запитання такого характеру. Чи існують навчальні курси по веденню релігії в школах для вчителів в Українській Православної Церкві? Стосовно цього питання звертався безпосередньо в Київську митрополію Української Православної Церкви, на що отримав таку відповідь, що є відповідний місіонерський відділ при митрополії УПЦ. І кому цікаво, будь ласка, запишіть собі номер телефону 044, це код міста Києва, 255-12-34. Це люди відповідальні, які зорієнтують вас, хто з якої області звертається до них, де найближче знаходяться якраз ці відповідні курси. Дуже поки що все неоднозначно, бо буквально тільки десь півтора року або два роки, як діє можливість Міністерства освіти України визнавати дипломи про духовну освіту, богословську освіту нашої церкви. Але не всі духовні ці богословські заклади отримали акредитації. Або не всі дипломи. Це все вирішується від кількості предметів, годин, як вони проводилися, і самої програми. І це поступова направленість. Ви ж, будь ласка, звертайтеся, вже ще раз повторюю, при місіонерському відділі УПЦ є відповідні спеціалісти, які спрямують вас до найближчого, скажімо так, закладу, який готує спеціалістів даного напрямку. Інше питання такого характеру. Яка різниця між канонічними і неканонічними іконами? Ми бачимо багато в лавках церковних є не тільки канонічні і неканонічні ікони. Було б цікаво почути якраз думку представника монашого ряду церкви. Як він це прокоментує? Отче, вам слово. Знаєте, це дуже глибоке питання, насправді, хоча вроді би таке зображення і таке, така традиція і така. Але насправді наша східна традиція іконописі, яка є, вона дуже цікава і дуже унікальна. Тому що ікона передає не просто зображення, а завжди іконописці намагалися передати дух. Тобто такі якісь внутрішні содержання того святого, якого вони зображали. Чи Божу Матір, чи самого Спасителя Ісуса Христа. І важливо було саме передати цей внутрішній стан. Те от Царство Боже, яке знаходиться всередині, воно якось відображається ззовні, але сама ціль – передання цього внутрішнього стану. Що не можна сказати вже про західну традицію неканонічних ікон, де більше переважали форми, підпала ця культура іконопису під того, що сам живопис на Заході став таким емоційним, ярко вираженим, культ тіла. І тому там саме зображення концентрується на тому, щоб чітко передати там риси, обличчя, там все чітко вивірити, зробити не фотографічно, але дуже
ярко виразити саме зовнішність плотську, оцю нашу якусь, ну, людське тіло, якось його дуже чітко підкреслити і ярко, яскраво виразити. І тому ця різниця, вона якраз існує. Коли людина стає на молитву і бачить перед собою справжню ікону, ікону, яка написана в дусі, саме передання внутрішнього содержання, а не просто чіткого вираження якихось зовнішніх, ну, таких тілесних наших рис, то зовсім другий, ну, людина настраюється на другий лад. Коли ми просто дивимося на ікону, яка зображена неканонічно, вона як живописна картина, вона може радувати око, якісь визивати емоції, але вона аж ніяк не настраює на той молитовний стан. Тому дуже важливо розуміти цю різницю. Тому що навіть є наші православні ікони, які не написані строго в таких древніх традиційних рамках, але вони наповнені і тої скромності, і того правильного внутрішнього содержання, якого, на жаль, не вистачає в іконах, ну, такого вже западного напрямку, тому що вони орієнтуються зовсім на інше. Це важливо розуміти. Ікона – це не просто зображення, яке прикрашає. Ікона, вона нам допомагає налаштувати себе на пристояння перед Богом. Тому це зображення, воно має виражати саме оцей внутрішній стан, бо в наш внутрішній стан він має настраюватися на молитву. Просто любуватися красивим зображенням – це можна в музей сходити, ну, спеціально відведені для цього місця. Це абсолютно не молитвенний формат. Вони так називаються зображення, живописні зображення, от якраз такого характеру, більш приближені, наближені до фотографічного, такого реального життя. А ікони, як образи, так і називаються таким давнім словом, образи, образність. Тільки в деяких рисах ми бачимо схожість тої людини з її земним образом. Все інше намагається передати образи небесні. А питання в нас іще такого характеру. Чи існують у Закарпатті православні психологи? Не дуже компетентний надати цю відповідь. З наших, скажімо так, людей, які отримали освіту в цій галузі, думаю, є чимало якраз православного розповідання. Але не думаю, що вони це занадто афішують, бо наша область специфічна. І вони, як і політики, мали б мати добре відношення до всіх, незалежно від їхньої релігійної ознаки. А специфічно православними психологами, ну, можемо вважати священників, які отримали відповідну освіту, якраз духовну, не психічну освіту, скажімо так, як це виражається більш таким науковим язиком, а духовну, яка стосується всього єства духовного людини, і душі, і тіла, і духа. І священник якраз на те і поставлений, щоб допомогти людині розібратися в цих речах, щоб зорієнтувати. І якщо у вас є правильний підхід духовного життя, церковного життя, вам не потрібен буде ніякий психолог. Тільки якраз те, що людина тривалий час була далека від сповіді, від причастя, від церковного життя, і призводить до того, що людина впадає в якісь крайності. Або навпаки, занадмірне направлення без хорошого керівника може привести до того, що вам знадобиться психолог, і неважливо, якої він там орієнтації релігійної. Так що майте це на увазі. Храмів у нас предостатньо, монастирів предостатньо, і в них трудяться і живуть люди, які намагаються дати правильне визначення духовного напрямку людини, щоб дійсно ті напрямки були виправдані, щоб людина жила повноцінно, приносила радість і собі, і оточуючим. Цього від нас вимагає наше життя і призив Божий, який нас і дав на цей світ. Так що от така відповідь. Може, отець Тихон щось доповнить цьому відношенню? Ну, напевно, що треба розрізнити, бо якщо є якісь просто психічні розлади, то треба йти до психотерапевта, який займається тим так целенаправленно. Там, ну. А якщо поняття православний психолог, що люди вкладають? Він буде чесніший, ніж психолог, який якоїсь іншої конфесії. Чесніше в храм ходить. Ну, тому насправді, якщо є проблеми з психікою, треба йти до спеціаліста. Якщо є якісь питання такі внутрішні, душевні, людина має якісь там
ну, проблеми. Саме і хоче їх розрішити в плані такому, як ну, з церковної точки зору, то краще звернутися до священника, тому що ніякий самий православний психолог він не зможе ну, пояснити краще, ніж священник, який живе в тому форматі, і він ну, активно веде цей спосіб життя, ну, противлення тим всім внутрішнім заморочкам, які нас доводять до того, що треба йти до психолога. Тому краще звертатися конкретно до спеціаліста. Якщо ми розуміємо, що це наш гріх, це якісь наші внутрішні проблеми, то ми йдемо до священника. Якщо у нас є якісь розлади з психікою, то на то є спеціально врач-спеціаліст. Доходить до завершення наша програма. Ще багато питань залишилось. Ми вибачаємо, що не встигаємо на всіх їх відповісти. Але ще одне питання таке якраз злободневне. Чи планує Мукачівська єпархія приєднуватися до ЄПЦ? Напевно, зараз в державі нема жодної людини, яка б не знала про ці всі тенденції, які зараз є. І дуже важко для широкого загалу пояснити ці всі речі. В нас є єдина помісна православна церква в державі, і чисельність її відома державі всім. Під конкретно зараз маю на увазі Українська православна церква. І єпархія Мукачівська, вона як здавна, так і зараз підтримує свій напрямок в цьому направленні. І ми чуємо зараз широкого колу медіа, засобів про те, що в тих чи інших місцях єпархії ОПЦ знову ж таки присягають на вірність Української православної церкви і її очільнику, митрополиту Онуфрію. І Мукачівська єпархія, наскільки мені це відомо, в переважній більшості чи абсолютній більшості має такі ж самі тенденції. Створення єдиної помісної православної церкви дуже непроста річ. І, як заявляють сучасні діячі, релігійні, історичні, політичні, воно більш обумовлено не самою духовною, скажімо так, жаданістю вірників, а політичними діями теперішньої влади. Як це не прикро констатувати, але це дійсно більш на це схоже. Тому що явно, вочевидь, не помічати того, що в Україні вже на протязі всієї самостійності України діє Українська православна церква, помісна церква, яку визнають всі інші православні і навіть неправославні церкви, ну, лишнє. І можна дискутувати про ті чи інші якісь положення церковні, щоб їх якось консолідувати, якось змінити. Але заявляти про створення якоїсь нової церкви, воно приведе до нового розколу. Ми і так зараз маємо три відомі найбільші чисельні течії православні на Україні. Вони сталися не просто так, вони сталися через розбіжності, як правило, політичного забарвлення, а не релігійного. І маємо зараз загрозу четвертого такого розколу. Це, як на мою думку. Може, ти Тихон підкоригує, додати. Ну, насправді, то ж всі бачили. У нас з 90-го року, як ну, почався цей рух, що от, ну, саме, ну, скажімо так, політична подопльока церковного життя. Вона звучить дуже просто. От в Україні має бути якась українська церква своя. Вона є, її ніхто не визнає, починають придумувати нову церкву, яка буде угодна, як то кажуть, тій текучій політичній кон'юнктурі. Ось був президент Кравчук, він знайшов собі друга там патріарха Філарета, вони собі зробили нову структуру. Перед цим ще була автокефальна церква. Тепер новий формат влади, ще щось создають, але всі ці церковні структури такі нові, які обслужують суто такі політичні інтереси, ну, під красивими лозунгами, вони, як правило, малочисленні, і вони не мають правильної суті і содержання, тому що вони більше говорять про одну, у них одна єдина ідея, це, ну, просто от ми маємо бути незалежні, ми маємо бути самі по собі. Питання духовних ми від них не чуємо. Якихось претензій в плані, що ми неправильно ведемо духовне життя, боремось з гріхом, це, що є актуальне в церкві, в них нема.
в них тільки одне єдине питання незалежності церкви, і тим вони маніпулюють, тому що ми церква незалежна. А вони не маніпулюють і придумують ще якусь нову незалежність. Ну, тому так і стається. Ну і відмітимо, що люди вже давно зорієнтовані в даному напрямку, і бачимо статистику, державну статистику релігійних об'єднань в Україні. До УПЦ себе відносять більше 12 тисяч громад. До КП себе відносять близько 4 тисяч, як вони анонсують, релігійних громад. І трошки більше тисячі відносять себе до УАПЦ. І хай Господь допоможе кожному визначитися в цьому напрямку, куди і з ким їм іти. Але не бажано цього робити розбрату, щоб це не стало можливістю для якихось історичних подій, які мали місце по всьому світу. Європа, середньовічна Європа, переповнена релігійними конфліктами. І нам теперішній час цього не потрібно. Тим більше, коли всі ми чуємо про те, що всі, особливо політики, декларують про права людини, про свободи. Так, будь ласка, реалізовуйте їх в межах Конституції тої ж нашої держави, про яку говорять, що одна з кращих Конституцій в Європі. Так що, дай Бог нам в цьому правильне порозуміння. І, користуючись нагодою, всім вам дякую за участь в цій передачі, хто нас спостерігає. Отцу Тихону дякую за надані відповіді. До нових зустрічей в нашій програмі.